в камеру, що ти там вивів. Давайте формувати колону. Зараз це дуже важливий бій, тому що якщо такі зенці нам будуть закрити, нам буде дуже неприємно, ми цього в будь-якому разі не допустимо. Будь-якими засобами. Зараз це дуже важливо. Зараз починають вибивати громадські лідерів. Цього треба не допускати. Вони зараз беруть заручників, громадських лідерів, які давно боролися, які вони давно ненавидять. Давайте зараз захистимо. Зараз усім потрібно.